Ці буржуйки учні Полтавського ліцею транспорту роблять зі старих газових балонів. Балон навпіл, виходить дві буржуйки. Останній етап – згладити шви після зварювання. Повністю наповнювали водою і зрізали верхню шапку. Потім розрізали балон навпіл і вийшло у нас дві заготівки на дві буржуйки. Менш ніж за два тижні хлопці виготовили 13 таких пічок. Як кажуть умільці, буржуйки не лише зігріватимуть вояків у бліндажах, а й знадобляться для приготування їжі. Тут є бідони, в які ми скидуємо попіл після того, як перегорають дрова. На цій буржуйці можна готувати їсти. З пропозицією виготовити буржуйки для українських захисників до ліцею звернулися активісти волонтерського руху «Вільні люди». Учні відразу взялися до справи. Ми завжди з ними, хоча і в серці, але ми за них дуже переживаємо і хочемо, щоб все ж таки ця війна врешті-решт закінчилась. Ми зробили їм буржуйки, щоб їм хоч якось передати своє тепло. Невдовзі волонтери вирушать із цими буржуйками та іншою гуманітарною допомогою на Донбас. Частина буде відправлена на Харків нашим колегам, харків'янам, які будуть їхати на Піски до Донецького аеропорту. Правда, не знаю, наскільки це буде реально, беручи до уваги останні події, останні бої, які там ведуться, і частина буде передана, на щастя, теж завезуть наші харківські волонтери. Сьогодні ми готуємо автомобіль на Краматорськ, частина буржуйок цих буде відправлена на Краматорськ, там їх заберуть наші друзі, спецпідрозділів розвідки, частина буде доставлена на блокпости.